28 червня у Дніпрі відбудеться четвертий фестиваль «Пісні, народжені в АТО». Цьогоріч організатори обіцяють здивувати шанувальників військової творчості не тільки новинками від авторів. На сцену літнього театру парку імені Шевченка готується вийти хор волонтерів. Яку саме пісню репетирують, тримають у таємниці. Збираються двічі на тиждень, дуже хвилюються, але завзяття не втрачають. В нашій творчій діяльності такого ще не було. Це дуже цікава ідея. Ми готуємося. Переважна більшість – це є не професійні співаки. І зважаючи на те, що в нас була невелика ще кількість репетицій, там 3, може максимум 4, то дуже все чудово просто складається. Я займаюся активною реабілітацією. Волновалась перші 3 репетиції, коли треба було вивчити мелодію, тому що вона дуже складна, вивчити слова. А зараз вже совершенно легко і так, від душі. В свій час я закінчила музичне училище по класу диригент-хормейстер. Це моя спеціальність, я все життя пропрацювала. Хор, він сплачує людей. І взагалі хоровий спів на Україні був знатний на свій час. І зараз теж. Коли хлопці приїжджають к нам з війни, і вони привозять горячі пісні війни, то їх тут буде зустрічати волонтерський хор. Це з'єднання між військовими, між цивільними, між волонтерами. Ми вважаємо, що це показує єдність нашої країни.